Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я радий вас вітати сьогодні в нашій студії в програмі Я бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо цікавих людей в нашу програму для того, щоб вони засвідчили, як Бог впливав на їх життя. Сьогодні не виключення. Сьогодні у нас дуже цікава людина. Мабуть, ви якщо дивитесь Ютуб, дивитесь телебачення, ви б бачили його, тому що це політичний експерт Валерій Димов. Добрий вечір, пане Валерію. Перше, дуже дякую вам, що ви завітали до нашої студії і дуже радий вас бачити. Завжди слухаю ваші блоги, ваші експертні висновки. До речі, цікаві експертні висновки. І дякую за те, що в нас є сьогодні можливість з вами поспілкуватися. Добрий вечір. Сподіваюся, після такої презентації випродати сподівання і надії. Дякую, що запросили. Ну, думаю, що. Динаміка і тектонічність тих процесів, які зараз відбуваються, вони очевидно ну, все ж таки потребують якихось осмисленості і потребують віри. І ну, не випадково одним словом, я тут. Знаєте, от багато кажуть людей зараз про те, що нам потрібна єдність, єдність країни. І що без єдності в нас нічого не відбудеться, так. Да? Для єдності, ну, мабуть, повинна бути якась політична постать або духовна якась постать лідера. Ну, Але, мабуть, головніше за це нам потрібна е, наша ну, ідея. ідея, українська ідея, як то кажуть. От як ви гадаєте, вона у нас вже є, чи її ще нема, її ще потрібно формувати? Вона вже є. І довго шукали, про це писали. То ми, монографії, сперечалися, збирали кругли столи. Але зараз, знаєте, справжня істина, вона така, що будь-яку людину запитаєш, він тобі відповість. Тобто, вже стає очевидно. Очевидно, ця істина. Запитайте сьогодні будь-яку людину, насправді будь-яку людину, О, там не мене. Зараз тут де там, філософська освіта. Там, я не знаю, рефлексія стосовно суспільно-політичних подій. Участь в цих подіях я брав безпосередньо, починаючи з декомунізації філософського факультету в далекому 88-му році будь-яку людину на вулиці, там, хлопчика, дівчинку, літню людину, вам, вони відповідають. Вони скажуть, що це, власне кажучи, бути господарем на власній землі, це е, мати е, можливість. Е, Керувати своїм власним життям власним і тією згуртованістю, тією єдністю, про яку ми зараз з вами будемо говорити, яка сформувалася в е, на, на, на певні території, як певна нація, як громадянська нація, яка об'єднує, пам'ятаєте, там і Еліна і юдея, так, яка об'єднує всіх людей різного віросповідання, різних поглядів, можливо різного. Навіть полецінування власного, але об'єднує в єдину українську громадянську націю. І якщо ще недавно, у 2019 році, пам'ятаєте, були такі пасажі: яка е, різниця, іменем якого героя е, названа улиця, якому храму вона йде? Головне, щоб вона була заасфальтована. Ну ми ж побачили, що все ж таки, яка є разниця. Ну, зараз і президент каже каже, що російською мовою у нас ніхто не буде розмовляти, тому що. Те, що зробили росіяни, це назавжди вже закрилась для нас російська мова. Ну от тобто, питання навіть зараз не не так в, в просто знаєте, в абетці і словниковому запасі, або як кажуть, лінгвісти в узусі, це правила і е, тезаурус це е, головні слова, які формують словник, як в тому, яким чином всі побачили, що ворог заходив вже ж насправді давно сюди. Викоріняючи нашу культуру, наших героїв, е, переписуючи на себе нашу історію, забираючи наші святині, він їх забирає, і нам тепер треба повертати своє. А серед цих маркерів є мова, є віра, є е, е, інші, е, значить, такі ідентифікуючі націю речі, герої з'ясувалося, що важливо, до якого храму і ім'ям якого героя ведеться вулиця. І неважливо, чи вона заасфальтована, чи вона освітлена. Я ще тоді казав: знаєте, заасфальтовані і освітлені уліці, вулиці були в окупованому Парижі краще при нацистах, краще ніж були до того. Так що тепер треба було французам скласти лапки, як вони певною мірою на той момент багато хто зробили, і говорити: в нас ж гарні вулиці. Навіщо ну, нам да, гітлер був вулиця? спеціаліст по вулицям? Так, да, точно. Так, от тепер є тепер е, консолідуючі націю чинники, і тепер. Ідея, вона сформувалася. Це наша українська нація, громадянська нація, яка хоче бути господарями на власній землі. А для цього треба подолати ворога, який не хоче, який відмовляє нам вправі на існування, зверніть увагу, що каже Путін. Немає такої нації. Ну, значить, ми боремось проти на, проти тих, хто е, не вважає нас нацією. Вони вважають, що вони мають тут когось звільнити нашу територію від нас, ж коли вони кажуть, денацифікувати, звернити українську територію від нації, яка тут. Е, хоче бути господарями. І ми побачили, що треба ну, знищити, знищити ворога, викорнути його на власній землі, в тому числі про те, що ви говорите, питання ж не так російську мову заборонити. Пам'ятаєте слава Бісмарка, що е, перемогу забезпечують хто? Е, сільські вчителі і перифіальні священники. Так. Вони. А ми це віддавали. Вони, нас це забирали, вони забирали, ще протягом, і і, забирали і вчителів забирали, і свій і вбивали. Сьогодні ж ми побачили насправді, що відбувається. Де наша церква, де там, де як сказано в писанні, де двоє вас там я між вами. Там, де церква, де є і, і Бог, і Україна, а там, де інший Бог, Путін і не Україна. Оце ми побачили відмінності, всі побачили. І наостанок є теоретичні речі, про яких я зараз говорив в практичному аспекті. Нації, переважна більшість націй, формувалася як результат відповіді на зовнішні виклики. І ніщо так не диросифікувало мій рідний Миколаїв, як російські так. ракети. Я там народився виріс, 54 школи, всі російські. Нічого так не дирусифікувало Миколаїв як зруйнований водогін. Зруйнований водогін, весь, весь посичений мій район. Тому що я працював на заводі, в якій, в якій ракети повлучали, там давно вже нічого не було. на карті було, а промислова зона будемо знищити. Ми знищувати. привозили воду, це страшне. Люди стоять цілими днями за водою на морозі. це, це дійсно. Знищити водогін. Тобто не дати, не, дати, не дати воду. Так робили окупанти, так робили е, ті фактично, які сформували російський так званий народ, так, так робила Орда. Цей е, монгольська орда, ну там не монголи були вже. Я маю на увазі, так робила орда, як вона, вона ж не могла взяти міста. Вони просто перекривали воду, воду да. і це зробили фактично їхні нащадки. І вони це і сьогодні всі побачили. І тому насправді е, ми ніколи не були такими суб'єктними протягом всієї цієї історії. На жаль, ми не будемо такими єдиними, як ми зараз, тому що потім, після нашої перемоги, ми будемо займатися політичними речами, хтось буде згадувати комусь минуле, хтось буде розповідати про давайте про майбутнє говорити, хтось буде запитувати, хто і хто, і де ти був, буде політика. Але зараз ми можемо, говорити, що на цьому історичному етапі е, ніколи Україна і Українці не були такими єдиними, такими суб'єктними. Насправді про нас говорять всі. Щоб в світі не відбувалося, про що б не говорили, все в контексті того, що є така нація, яка так, дехто каже, давайте не дамо їм програти. Дехто каже, давайте допоможемо їм виграти. Тут інше питання, я кажу зараз про зовнішні вже чинники, але щоб і хто б іде не збиралися, питання України. І відповіді на російську агресію не тільки проти України, проти євроатлантичної цивілізації з боку Росії і тих туристів, які Росія кришувала і забезпечувала їх в тому числі зброєю, і політичним дахом. Всі всі питання на порядку денним. Україна number one сьогодні на всіх радарах. Ні, це, звісно, так сталося, тому що я пам'ятаю, ще там, 10 років тому, там, 15 років тому, коли ти бував на якихось конференціях там, християнських, і там, знаєте, коли викликали пасторів, лідерів. На молитву то казали російські пастори, йдіть сюди, і вони мали на увазі, що це і Україна, це і Білорусь, це і інші країни. Знаєте, вони не мали різниці, вони вважали, що це все радянський Союз, нічого нема. Зараз чітко всі визначились, що це є Україна, ми за Україну, і більшість лідерів світових, от християнських, кого я знаю, да, вони зараз вболівають за Україну, переживають за Україну. Слава Богу. І Збройним силам України. Слава Знаєте, ми зараз от Ви говорите про попит там в минулому, да, от, там, не розділяли. Воно, не розділяли. Форму, воно, так, воно формувалося на всіх, на всіх майданчиках. От Росія, країна, цивілізація. Коли запитаєш, що це за цивілізація, ну, філософи кажуть, що негативне визначення не є визначенням. Ні, я не Байрон, я другой. А який ти? Розумієте? Або там, я не знаю, Савенафіла російські колись писали один про іншого. Ну, про про Яни Байрон я другою, це сильно. <рес> ні, ну, ні, ну це, це, ж <рес> це, дуже, це я навіть... дуже, дуже схоже на Росію, дуже схоже на заяви Путіна, коли він каже: ми не будемо мати однополярного світу, ми будемо мати. Біполярний світ, да? ви маєте біполярне розстройство. Ви покажіть щось таке, що ви можете дати світові цьому -своє. Своє. своє. Крім е е самоварів, там, я не знаю, там лаптів, пирогів, там, що там ще там у них є. Там, да, там, навіть не знаю, що сказати. Я вже сказав, дивіться, от, от, от так дуже дуже, дуже ну, побіжно. Коли, коли я сказав, що вони забрали. Головна святиня Володимирська ікона Божої Матері, вкрадена. В 1169 році в Вижгороді, Це вижгородська ікона Божої Матері. Вона була подарована Константинопольським патріархам київській митрополії, київським, київським князям. Насправді, давайте, давайте далі. Про мову не буду говорити. Граматика Ломоносова це граматика Сматрицького. При приїжджайте, дивитесь в Києві, де вчився Ломоносов. Це київська, києво могилянська академія. Їх, якщо ви говорите, близька для вас тема, для нашої теми, е, якщо говорити, наприклад, про е, ті, е, ту саму їх духовну культуру, так Петро І бере Феофана Покоповича, Даніла Яворського, бере туди привозить. І як пише протее Георгій Флоровський, висока хруська богослов'я, вони туди їх. Це одязкий, е, е, був е, Священник він написав ну, культову книгу Декілька томів «Істоки руського богослов'я». Він написав, що коли Фефан Прокопович, ну він написав від жерел, переїжджав в Москву, і вони там засновували е, їх академію, е, то їм, він привіз туди своїх учнів, бо йому не було з ким говорити. Бо російське, вибачте, скажу все-таки цю е, фразу, бо е, російське. Уявлення, російська церква, вона має таке відношення до християнства. Вибачте, як полюція до народження дитини. Це практично пустоцвіти. Вони навіть називають селян християнами, тому що їм сказали, будете тепер християнами. І тепер селянство, ну село. Поселилися від якого короня, від якого слова російське крестьянін, від слова крест. Тому що вони вважають, що християні чи крістяні, яка різниця? Їм сказали там зверху, ти будеш таким-то. Про те, що Росія ніколи не знала відділення кесаря від Божого, про це говорити не будемо, бо це всі знають, окрім росіян. Їх Зараз ми повертаємо, дивіться, раніше не тільки е, про священники, про пастерівця, раніше там дега картина. Ну та да, там, ну віночки. Ну так це ж російські віночки. І це русські е, е, танцівщиці. Тепер ми запитуємо, ага, чекайте, і е, е, значить культуроведи кажуть ні, це ж, це ж українські танцівниці, і в музеях, де це завжди було російські танцівниці, звідки складалося цей міф про російську культуру. Це тепер вже написано українські танцівниці, Дега. Відкриваю енциклопедію раніше. Е, ви мені подарували, дуже дякую. Е, в мене є енциклопедія, я відкриваю. Ведель великий е, русський композитор малорос про е, Березовський великий русський композитор малорос про ісхи. Бортнянський великий русський композитор малорос про Тобто, практично академію заснував Ломоносов, а не заснував насправді Розумовський. Все це складало те мережу, а ніхто не хотів розбиратися. Тому що російська культура Створювався що, міф, міф. Але ж він, він кочував на всій науковій конференції. І сидить там якийсь е серйозний, е серйозний розум і пише там про конфлікти цивілізації. Йдеться там про Шпенгера, або, там, наприклад, сьогодні сучасника Хантінтона. І він каже: російська цивілізація, вибачте, яка цивілізація? Слов'янська. Почекайте, а тоді поляки, хорвати, серби. Ну, так це вони вважали там малі народи. вони кажуть, ні, ну, так, ні так це кажуть, ні, тоді вона у, нас, вона у нас православна. Почекайте, А Грузію, куди ви сунули, а Румунію, а, Армі... а Болгарію, Вірмени там, да, вони там. У них там своя специфіка, там ну але ж те ж православні, та, але але за за 600 років, що не менше до ведення на українській території християнства, я вже не кажу про 1147 рік Москву, і не кажу про те, що відбувалося при Діанісі, як вони собі привласнили практично право бути православною цивілізацією. Про це не будемо. Я кажу зараз про те, що все те, що вони взяли, було вкрадене. Перепосена, перетворено, вони взяли, грубо кажучи, наш паспорт європейський, український, і вклеїли туди свою монгольську мармизу, я не хочу образити монгольський народ, ординську мармизу. І потім сказав, все, І потім виходить такий дуже великий розум. Вибачте, я про це одразу, російський. Дмитрий Сергійович Чехачов, який перекладав слово полку Ігореві, він перекладав, він каже, а це. Фактично, російський навіть він навіть сталіцьких таборак сидів в тому числі як шовініст. Але у нього було там багато було таких звинувачень. Е, він каже, що Україна дала Росії три чверті композиторів, художників і половину письменників. Це каже, не димов. Це е, каже там не якийсь там Бандеров, це як раніше нас називали. Це каже: ну, найкраще, найбільш е, най, Найбільший філолог, е, скажімо так. Росії і найбільший розум Росії в цій галузі, тому питання в тому, що коли ми заберемо наше, то від Росії залишиться ну просто пусте місце. Ну, це ж і є, мабуть, основний фронт інформаційної війни, да? щоб донести світові, що спочатку Україна, а потім там уже Росія, там і все інше. Да? А як ви гадаєте, от на цьому інформаційному фронті ми зараз виграємо чи ні? Ми кардинально перевернули полюси. Кардинально. От ми зараз про це говорили так довго, і я намагався сконцентруватися, але в мене стільки всього в голові, щоб виплеснути таких прикладів, що десь головну думку зараз ще раз повторюю: насправді нам не треба доводити про щось, хто вони. Нам треба просто повернути свої, хто ми? і тоді буде зрозуміло, мені, хто вони. Це мені думка, ця дуже подобається. І, і Тоді буде зрозуміло. Вони нехай нехай вони собі доводять звідки почалася Росія цивілізація. Був такий соціолог Данилєвський. Тоді говорив, що таке цивілізація, і була така парадигма: що є цивілізація, і є варварство. Угу. є е, цивілізована людина. Як також всі розуміють цей термін, а є. Ті, які, вибачте, мочаться значить, вази, і для них цінності взагалі не є цінностями, цінності. Це бабі-руки них... отрубив. Бабі-руки ну це ж правильно, це хто бабі-руки, але насправді це ж пішло звідки? Звідки слово е, е, варвари? Тому питання зараз в тому, що е, е, Данілевський русський соціолог сказав, що ні-ні, цивілізація це західна цивілізація, а ми російська цивілізація, але ще раз наголошую. Негативне не є визначення. Але яка ви цивілізація, ніхто не знав. Все було крадене, перетворене, переписане і сфальсифікована. Сфальсифікована історія Карамзіним, Карамурзою, іншими е, такими діячами. Вона сфальсифікована. Е, і насправді ми просто і це маємо повернути, а вони нехай доводять, що від них залишиться. Е, вже казав Савенофіл. Цей приклад, коли один Савенефіл писав про, про іншого в десь в 53-му році, 1850 53 році, а на днях я побачив там, там Хам'кова, він одяг так національно, що росії приймали його за перса. Тобто, коли ти не західна цивілізація, то яка ти вони так досі не можуть сказати? Досі. Звідси агресія, тому що вони е, заздрять тим, хто живе краще за них. Заздрість породжує бажання забрати. Це всі релігії побудовані на тому, щоб боротися зі спертних хром заздрістю. Вони вважають, що несправедливо жити краще, ніж вони. Звідси ще більша агресія проти українців, тому що в парадигмі ми один народ, вони завжди знали, що ми живемо краще, ніж вони. Звідси третє, вони нас ненавидять, тому що вони в нас вкрали, і ми з точки зору такої екзистенційної точки зору, ми є свідками. Навіть жертвою їхнього фундаментального злочину. Свідками і, злочину. І, так. і свідками, і жертвою. А вони на екзистенційному рівні, на рівні колективної несвідомого, вони мають нас знищити, як вони вважають. Я б четверте ще додав би. Що вони ненавидять протестантський світ, який збудував, ну, я б сказав, так, дві самі такі потужні цивілізації європейську американську. Вони, якщо вони, якщо ви приїдете сьогодні, наприклад, на філію російської церкви, десь звідки там, значить, представник цього московського патріархата в впачаєв, то там вам всі серйозно будуть говорити, що католік від слова Кат, повірте мені, да? що цей хрест у вас не такий. Так що вони навіть ставляться до, е, до, до католиків, та, до протестантів, них взагалі ніхто, повірте мені, не на рівні. Е, значить, вони вважаються взагалі. Я ж вчився в, в радянській школі. Я дуже добре пам'ятаю: це секта і постійна розмова. У нас був такий клуб. Подросли такий закон, і нам постійно читали лекції: А як, значить, там не вживати наркотики, і Б, е, значить, як, е, не як, як не вживати опіум для народа, е, розповідаючи про баптістів про адвентістів і про інших, як вони там. Я навіть не буду говорити як в тих термінах, які вони говорили. Ну на жаль, ви розумієте, і, які п'ють кров кров Пам'ятаєте? Це пропаганда російська така була потужна, і вона йшла з УПЦ. Вона виходила з УПЦ МП. Да? Про те, що протестанти це секта, що досі ми бачимо ці всі наслідки, і у журналістів, і в коментарях можна багато читати. Да? Наприклад, мені дуже часто пишуть там, люди, ходіть в нашу православну церкву, не йдіть в секту, це сектанти, це секта. Тобто, от так, так зазомбували людей цим прийняттям, що от протестанти це сектанти, да? хоча. Давайте скажемо відверто. Якби не протестанський світ, який зараз нам дає гроші, зброю, снаряди, стільки б ми втримались. Ну, я не розділяю тут насправді е е ну, зрозуміло, що коли ви говорите про, про цивілізації потужні, це ми говоримо звичайно, про США, і ми говоримо про Велику Британію, е Європу. Про в Європа зрозуміло, що країни Скандинавії, але я чому не розділяю, тому що мені подобаються французькі Цезарі, розумієте, мені подобаються е, італійські гаубиці. Е, тому питання е, і е, ті наші брати-поляки, які приймали особливо в перші дні. Е, Російської навали, широкомасштабної навали, і віддавали нам і зараз дають нам техніку. Я зараз не, політич, не про політичні аспекти, не про політику, а кажу про ставлення людей до людей, коли ми перегорнули наші складні сторінки, коли дійсно були колись воювали там, уніати з католиками, пам'ятаєте, що, що тут тільки не було, але ніхто на це не дивився. Тому тут я не, не, не розділяю нас, християн, різних е, віросповідань, але те, що я вже сказав, що Росія не християни. А язичники при тому в найгіршому цьому розумінні, тобто є там агностики, які, які не вірять. Ні, вони вірять, вони вірять в Путіна. Пам'ятаєте, як ці прихильники РПЦ ходили в Києві біля Верховної Ради, шановні наші родачі, пам'ятаєте, ці аспекти, хто в Києві живе, як вони ходили. З цими значить, поставили два намета, комуністи, голупи Олександрова, Харківський, поставили два намета, написали Приватна власність, Марк перевернувся, тому що комуністи приватна власність. І поставили там Православний Хрест, Маркс ще раз перевернувся разом з Леніним, тому що Лені писав про Поповщину. Але їм все одно, їм все одно комуністи, вони, не комуністи, агності. Головне, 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 щоб вони були проти України. Знаєте, Це мене завжди дивувало. Можна було виховувати таку радянську людину, яка, е, значить, не вірила в Бога, була комуністом, хрестила дітей в церкві, і потім, після цього хрещення, несла свою дитину до відьми, щоб вона їй вилила переполох. І це все е, з'єднувалось в голові у одної людини. Як це могло бути? Оце так, таке виховання було 70 років, і воно досі впливає на наше життя. Тут ми далеко з вами підемо. А сьогодні ви в метро. Я їду в метро, значить, там, пер, е, учасниця значить, конкурсу екстрасенсів е, там, знімає вінці безбрачя, знімає порчу, в неї ікона, в неї значить, такі речі. Ну, я, воно, в в, в людини це властиво входити в голод, але ті, хто спекулюють на цьому. Тобто я зараз не буду просидати, ті, хто спекулюють, які, які це ставлять для антилюдської пропаганди. Тобто це ж реальна пропаганда, яка не просто розповідала про те, що оці не такі, вона ж їх знищувала. Вона спрямовувала вістря ненависті, консолідуючи навколо себе, шукаючи ворогів. Ніщо так більше не, не е, знову таки не гуртує, як спільний ворог. Спільний я ворог. говорив це в позитивному аспекті, коли Росія на нас напала. Але я тепер кажу про пропагандистські ефекти, коли реально там, треба шукати, я не знаю. О, то вороги. Давай, значить, з ними боротися. Пам'ятаєте, як при Сталіні? Вороги народу, значить, церковники. А потім треба шукати, потім своїх почали мочити. Потім там, я не знаю, їм все одно було. Треба консолідувати, шукати ЦАПа. ЦАПа відбувала у всіх мовах всіх народів цивілізованих, є вираз офірний ЦАП, ЦАП відбувала, казіод пущення. Це, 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 це ті праль, це ті, кого роблять. Пропагандистсько ворогами і спрямовують вістряні всі, гріхи, всі да. гріхи для того, щоб консолідувати навколо себе. Тому тут питання не в тому, що вони там щось говорили, не в тому, що вони там гадають, вони там, я не знаю, чи там, якісь там якусь там порчу наводять. Питання в тому, що це працює для ідеології, яка безпосередньо знищує людей в практичному аспекті. Німці ж не про нацисти ж не просто не любили євреїв. Вони їх знищували в газових камерах. І сьогодні в цих подіях, які відбуваються, кажуть: ну, знаєте, е, Ізраїль винен в тому, що, значить, Хамас е, вирізає е, Гутеріш, керівник ООН, що злочинний Хамас не на пустому місці виростив. Тобто, фактично, ви тепер, я кажу про Гутеріш, а про інших. Ви тепер хочете сказати, Зробити дискусію між євреєм і е, нацистом, там і знаю, там який буде розповідати, що в багатьох проблемах німців були винні євреї. Ну, бо вони там банкірами були там, гінлярами, там ще щось. Тобто, шукати аргументи, чому знищити людину, і це вважається сьогоднішнім. Це, нормаль... це, це цей лібералізм він зашкалює іноді в європейських країнах. Це я теж цьому дивуюсь, знаєте. Ці всі гендери і вся ця ідеологія. Знаєте, що дитина може пол змінити або ще щось. Ну, Це, це такі речі, вони зашкалюють. Знаєте, цей лібералізм, це як сказати, такі вже демократія, хто зна куди пішла. Да? Е, ну. це, це, це той порядок денний, який часто відволікає від справжності. Тобто людина не може відповісти на конкретні виклики. Ну, Путінська агресія вона ж починалася не 22 числа. Лідери, так звані лідери, тому що лідер той, що має, має майбутнє і веде за собою людей, навпаки йшли за натовпом. Натовп ніколи не може сформулювати проєкт майбутнього, ну, так. за визначенням, бо все це різні. Вони шукають хибні порядки денні, які будуть об'єднувати, тому що відволікають увагу від справжнього. І розповідали про углеродний слід, про я не знаю, там про такі-такі речі. Підмінюючи поняття, зверніть увагу, наприклад, там та ж сама, чому там Трамп отримав таку велику підтримку тоді? Я проти Трампа однозначно. Але чому він отримав підтримку? Тому що він просто задав запитання. послухайте, вас, вас е, цікавить, ну, не він, а його там також е, політтехнології. У вас цікавить е, оця програма? Чи буде. В церкві значить, там, гомосексулі справити. Чи вас цікавить питання все ж таки Бога в цій громаді? Я кажу зараз, не відповідаючи на це питання. Я кажу про те, яким чином вони підмінювали поняття. Вас цікавить, наприклад, чи цей службовець, він там має певну міру якусь на традиційну. Е, ну, Військовослужбовець, нейтраційну орієнтацію. Чи вам цікаві інтереси Америки, які він захищає, будучи в цьому війську? Певну міру, десь такого роду люди казали, ну, да, ну, насправді ж нас нас цікавить наша безпека, нас цікавить, нас цікавить ті речі, які ну, насправді стосуються кожного. Це речі, як вони вважають, ну, все ж таки вони вторинні, а нам їх нав'язують в якості таких. Тому певну міру навіть спекуляція. Ще раз кажу, спекуляція тих технологів, які працювали на е, Трампа, вони також певну міру все ж таки мали підґрунтя от того, що ну, була звоєна і розмита, розфокусована е, ця адженда, цей порядок денний. І люди, те, що їх травмує, вони не помічають, тому що вони не знають відповіді. Росія, війна, російська агресія, а вони їм е, надають іншу е, адженду, інший порядок денний, який відволікає від того, де вони, вони не знають відповіді. Тут, тут також характерно такого роду речі, і насправді вони є також причиною того, що відбувалося е, з мотивацією агресорів і терористів для того, щоб їх е, терор і продаж е, страха і торгівля ескалацією вони ставали успішною політикою для досягнення своїх ну, ненависенських планів. Е... Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от е, як ви гадаєте, скільки людям ще чекати закінчення війни? Ще тоді, коли у нас була популярна 2-3 тижні говорити, ну, е, то... е, в минулому році я казав, що якщо вам за заспокійливим, то до, ви знаєте, до відомої я не людини. Якщо для... для ви до... можете не називати так. Ви можете назвати умови. Якщо для до натхнення, то до мене. Е, е, насправді. Якщо ти готуєшся, я це говорив до широкомасштабного вторгнення, до найгіршого варіанту, то тоді його скоріше за все не буде. Прийду тобто, нитрим. якби ми були, якби ми готувалися насправді, так. то можливо Путін і не напав би. Так, так е... якби кричали, якби. Кричали, ну, просто кричали, казали: все, копаємо окопи, робимо все. Бо буде час війна, буде час війна, можливо, можна, було може, не кричали, але копали окопи. Кричати не обов'язково. Але коли сьогодні кримінальна справа проти директора а, державного підприємства а, в Антонова, в якому введення якого був Гастоміль, який а, окупант використовував якості аеродрому підскоку, так званого, коли вони захопили це литовище на гелікоптерах, і в нього кримінальна справа увага, що він не дозволяв. Значить, і забороняв воєнним рити окопи і лінії, значить, там траншеї так інше. Там БТРи, БМП не виїхали з капенірів, тобто з цих укриттів, де вони стояли. Тобто, якщо ти готуєшся до війни, яким чином керівник державного підприємства може тобі військовому відмовити готуватися до війни? Тобто кажу про управління. Тому зараз я не про крики, а про реальну підготовку. Вона більш дієва тихенько роби і цей. Повертаючись до відповідь на ваше запитання. Якщо ти готуєшся, то тоді до тривалої боротьби, до тривалих, до війни ресурсів, ти забезпечуєш ресурси, і тоді ти, можливо, навіть закінчиш війну раніше. Якщо ти сподіваєшся на авось, якщо ти покидаєш надію, ми ж говоримо про віру, треба колись одна дуже потужна людина сказала, що треба вбити надію, щоб з'явилася віра. Бо надія це покладання. На когось, в тому числі відповідальності. а віра це віра у власні сили. Ну, віра, це, це надія, це очікування, віра це дія зараз. Ну тут йдеться, що надія на когось. Да. Ну, ми зараз не про це, а це про це. Це був Кіркігор, да, це людина, яка написала ці е, дуже потужні е, романи, оповідання і, і труди. І, ну так теж можна сказати, що на кого, на Бога надіється теж. Да? А, Ну, але навіть там сказано, але Бог не там, бо він ж тут. Він же діє через людину. Ну і там, і тут. Ні, я маю він же діє, він же через той, той сенс, який надає сенс твоєму, твоєму життю. А, тому тут це Гагарівське, я там літав його не бачив. Воно, тому що ти його і не бачив, бо у тебе в тебе серце його не було. Або тобі так сказали, так робити. Тут питання в тому, що е, я вже не про Кіркігора, як про те, що надає смисл в твоєму житті, ті, які не вірять Богу, вони ж вірять, в агностицизм, в лібералізм, в партію е, Леніна, в Путіна. Я, я не знаю, в Януковича, ті, які ходили в тих наметах, вони ходили значить, з Богородицею, з, з, з Христом, з, і з червоним прапором. З, з червоним прапором, з Януковичем і з, з Ніколаєм Вторим. Розумієте, як, як, можливо, не ходили. Для них все однаково. Він тому ні, ну, це для них єдине, тому що головне, щоб було русське, А яке воно там, це вже питання е, жодного немає. Тому е, я вважаю і вважав, що однозначно, що ми переможемо. Мене завжди на першому, на першому значить, було те, що ми переможемо на другому, але якою ціною ціна велика. І тут ми маємо розуміти, що ми не можемо вести традиційної війни ресурси проти ресурсів, як йдеться, якщо про людей. Ми маємо використовувати якісь такі, знаєте, несимметричні удари. Тому що Росія завжди програвала технологічним країнам. Завжди вони переконані, що вони завжди програвали, вони завжди програвали технологічним країнам нові, новітній зброї. Тут не все залежить від нас. Навіть не все залежить від сьогодні від наших партнерів. Тут багато таких різних чинників. Американці з цим пацифізмом, з цим міротачівостю випускали снаряди 14 тисяч 700 на місяць, а ми їх вистрілюємо за один день. А російські окупанти в квітні минулого року вистрілювали 60-80 часом 90 тисяч на, на добу. Ми займалися тим. Ви ж говорили про хібну повіз... хиби порядок денний. Вудсток, ми досі любимо цю музику, хоча там е, збиралися з цими значить, картинками. Е, ми за мір фактично зраджуючи тих американців, які воювали у В'єтнамі за цінності не, не В'єтнаму, а Америки і всього цивілізованого світу, євроатлантична цивілізації. І вони, які воювали за твої цінності, в тому числі збиратися і мітингувати проти мене. Ми повернулися польованими, тому що сказали, що ми там не за те воювали. І весь кініматоров показував там ті фільми, де пацифізм, і до недавнього часу американці, британці, французи, шведи всі знімали кініматорів, де є хороші політики, які хочуть договоритися, А є воєнщина, є там. Я не знаю, ті, які хочуть війни. І давайте не будемо, не будемо використовувати цю, ці наші гроші на. На, на те, щоб бути е, оборонною, а Росія готувалася до цієї вини. Тому зараз сьогодні прем'єр-міністр України каже те, що про це про що я говорив дуже давно. Що ми насправді ми маємо розуміти, що порожні. Е, оці, е, Майже порожні склади. Це виклик не тільки для України, для всього цивілізованого світу. Ми спали в цьому літаргічному, догматичному сні, що буде мір. Фукуяма написав кінець історії, переміг лібералізм, цінності цивілізації, і тепер ніхто не буде проти неї боротися. Отримали? Отримали? Сьогодні Хамас, купка терористів, бере в заручники палестинську проблему, бере в заручники весь ісламський світ, хоче зіткнути цивілізації. І виходять на вулиці Турки, які проти Хамазу, але їх так вернули, давай, значить, все ж таки говорити про свободу Палестини. Виходять на вулицях тих країн, які були цивілізованими і вже були готові домовлятися, тому що кубка терористів взяла в заручники. Але ви були всі в заручники, я кажу їм, цим лідерам, які претендували на лідерство. Ви були в заручниках. Саме тому, що ви в заручниках власних уявлень, нав'язаних вам назовні. Ви думали, що е, насправді е, от, е, ми завжди будемо почувати на лаврах і думати про свої вузькі політичні інтереси? Ні, не вийшло. Тому ми зараз знаходимося в серйозній війні. Це не війна, коли ви мене запитуєте, я так широко масками даю відповідь: це не війна. Росії проти України це війна Росії. Вони ж самі кажуть проти Заходу, проти цієї цивілізації. Все уніжене оскарблене. Давайте до нас. Ви ви заздрити золотому мільярду? Чому я кажу, що вони побудовані на зазручі? Ви зазрити багатим? Зазрити тим яким які є кровопійці, зват кров кажуть вони глобальному півдню. Давайте з нами ми будемо з ними з ними воювати. І дійсно виходять президентам Південно-Африканської Республіки Рамофоса і каже до Путіна: слухайте, давайте про зерно говорити про мир. Виходять Олуди Сіву президент Бразилії. Давайте говорити. Давайте віддамо їм. Значить, Крим, а будемо говорити про мир. Виходять цей, значить, Хуей, це китайська дипломатія, давайте залишимо цю лінію такою і будемо говорити. Виходять, Маск пише свої твіти про те, що давайте віддамо російському мову населення. Давайте в таких умовах створимо полісійську державу, вони кажуть, Ізраїлю. В таких умовах, коли Хамас в якості переможе, ви хочете отримати глобальну війну, ви отримаєте. На кожній вулиці буде палати. І тому я так відповідаю на ваше запитання. Світ має зрозуміти, а, в чому проблема, Б, має правильно її поставити. Як кажуть, математики, правильно поставлена задача, правильно сформульована проблема це практично її розв'язання. А неправильна задача не вирішується. Ви неправильно ставили задачі, тому ви потім сказали, ой, а ми не знали, що Путін нападе. Ваше Путін попереджав в цьому році в Мюнхені на конференції безпеки в Мюнхені. Ви, він вам сказав, я буду створювати багатополярний світ. Вважаю, що я і, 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 і ви. Він сказав, добре, створюй, ви маєте право чинити всі злочини, які ви будете чинити. Путін сказав, окей, я пішов у сьому році в Грузію, ви нічого не сказали. Я піду далі і пішов далі. І потім сказав, границя Росії не закінчується. Він сказав, і він висував через голови європейських лідерів у цих всіх. Киваючих йому головою, яких він сказав через 8 метрів, Тільки самому Байдену. Давай ми з тобою будемо домовлятися. Це глобальний світ. Глобальний світ має це зрозуміти. Це, пам'ятаєте, або, або. Що посередині, то від лукаво. Або ви за добро, або ви за зло. Немає посередині. Як казав, там колись там Данте, я в російською його читав колись там, значить, а це... Признака дурная стая, стая, що восстав, была була і верна, всегда в всем средину соблюдая. їх свергло небо, не терпя пятна, і пропасть ада їхні прийнімають, інакше возраділася війна. Тобто ці христос сказав, ці ті, які взагалі ну, ж, туча, зі мною то і проти мене. Так, тобто всі мають зрозуміти. І тому, на жаль, ми не тільки там від, від моїх прогнозів, від наших збройних сил все зараз залежить. Бо героїзмом не можна закривати, закривати діля, ділянки фронту. Так, не можна, не можна перемагати ворога, який має е, таке потужне озброєння, таку велику чисельність. Героїзм, він насправді, він насправді знаєте, не може, не може закривати нераціональність ухвалених рішень, не може е, перекривати собою ці, помилки політиків. Ці самі слова я чув від генерала Кривокривоноса. От -от. У, де... у, у, у кого кримінальна справа, те, що він врятував тоді можливість практично Київ, якщо б вони висаджувалися в. Е, в, в, один в один в, Він ці слова сказав, що героїзмом не можна прикривати помилки керівництва. Українці завжди гинули, геройські, це правда. Але ж, зрештою, ми маємо перемагати. Нехай гинуть наші вороги. Немає так. такого. Ми завжди. Ми герої України Вони гинули там, де помилялися. Ми так програвали війни. Росіянам, ми так програвали війни, зараз не буду говорити, тому що це наші друзі. Ну, я вам скажу, я теж от зараз вирішив, думаю, буду купляти тільки дрони. От. Нехай загине дрон, ніж людина наша. Треба так. І тому, і тому насправді, якщо світ правильно поставить завдання, зверніть увагу. Остання промова Байдена. Так. Він сказав Він казав про цінність. Він сказав і сказав, що старий світ помер. Він сказав, що він. Я, я раніше це в інших термінах казав, він здох і він виняє. Ви самі його вбили, я кажу про тих, які домовлялися з Путіним і ви самого Путіна. Ви самі його вбили, тому що ви не знали відповіді на запитання, боялися і не визнавали потім своїх помилок. Світ, система безпеки будується за підсумками, за результатами воїн, глобальних воїн. Це сучасний світ був побудований за підсумками, за результатами Другої світової війни. ООН, Радбіс. Росія була серед переможців. Радянський Союз, потім там Росія, хоча там туди Україна входила Бурсі, але ну ви ж самі ми саме вище говорили. Це ж все Росія. Вважалося, що п'ятеро тих, які відповідально ставляться до зброї, можуть вирішувати питання в світі. Один з них став проблемою. Не, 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 не способом вирішення проблем, а самою проблемою. самою проблемою. І ви не знаєте, як це зробити. Я вам кажу математично, на рівні проблеми вона не вирішується, завжди треба виходити вище. Куди, якщо немає інших структур. Тому Байден констатує просто смерть того сучасного світу. Вбив його Путін і ті, які не помічали, що Путін робить. І потім воно запалало. Ви бачили, як торфять Я бачив в Білорусі, як е, палають торфяники. Якщо вони вже всередині тліють, якщо вже... Висока температура цього тління, вона в ці сосни вже кореневу систему вже практично знищила. І то ти не знаєш, де воно вибухне? Ти не знаєш, де воно спалахне. Там вони локалізовують, там вони піском посипають, роблять канави траншеве на хлоп в 35 кілометрах північніше. Хлоп в 25 кілометрах на південний схід. Отак вже палав світ. І ви цього не бачили. Я кажу всім, тому що фактично всі структури були побудовані від федерації шахів. У Уфа, до ОБСЄ, МАГАТЕ і ООН, де консенсуси ухвалення рішень, вони вже все було підгоріло. Путін це зробив, ви не помічали. Тепер вже пізно вже це локалізовувати. Тепер треба правильно поставити завдання. Ворог Росія, ворог цивілізації. Треба дати Україні зброю. І від цього залежить відповідь на ваше запитання. Якщо вони швидко дадуть ту зброю, яка в них є. Якщо вони чітко сформулюють завдання, Байден сказав, хто винен. Тепер треба зробити, як як цього як. Цих е, злочинців покарати. Якщо ви це зробите, то питання не в тому, переможе Байден Трампа. Він дійсно переможе, тому що він буде переможцем. Він буде там новітнім рейганом, тільки від демократів. Він, е, він буде героєм всередині, але мені зараз не його е, е, політична доля турбує. Навіть не доля політики в Україні мене турбує. Не доля політики в Європі, не політики мене турбують. Це йдеться про екзистенційну Війну і не тільки українців за своє майбутнє, а українців як частини євроатлантичної цивілізації, яка протистоїть варварству, яка протистоїть тих, Фактично, хто побудував... Фактично ми кажемо про долю всього світу. Долю всього світу. Якщо там хтось думає, що десь вона війна там зупиниться, вони вони роблять ту саму помилку, як робили е, не знаю, ті самі Нідерланди, які голосували проти. Догора про асоціацію, думаючи, що це десь далека війна, поки російська ракета не збила малазійський лайнер з їх громадянами. Так думали громадяни Великої Британії, коли там десь думали, думати, вони не знали, хто там Березовського там я не знаю, там знищив, або там як вони труїли полоня Літвінінка. Вони коли побачили, що терористи можуть знищувати, хочуть знищити скрипалів і громадян Великої Британії. А цим новичком вони побачили, що немає кордонів для терористичних засобів. Сьогодні хімічна, завтра, баталогічна, завтра, ядерна зброя. Всі побачили, що ми в одному човні. До речі, не дуже такому вже міцному. Всі побачили хідкість тих домовленостей. Всі побачили те, що насправді є в цьому проблема. Є корінь цієї проблеми. І треба його, це питання вирішити, дати Україні цю зброю, про яку говорить Байден. Дати Україні ту зброю, яка буде створювати робочі місця в Америці, бо він говорить в тому числі, що це війна, і навіть наші інтереси в цьому. Якщо не українці будуть воювати нашою зброєю, то нам доведеться воювати. Це так. І вони будуть воювати. Повірте, Китай дивиться. Якщо Путіна вийшла тут, я піду на Тайвань. Кимчен подивиться, якщо піде тут, я піду туди. Буду лякати Японію, не, під... да, Хамас України, буде. Так. Такого роду Хамаси будуть по всьому світу. Так, тому так. відповідь на ваше запитання конкретно. Війна закінчиться швидко, якщо нам швидко не нададуть ту необхідну на зброю, і ми не тільки звільнимо нашу територію, бо перемога це не звільнення. Перемога це знищення ворога. Звільнення не гарантує перемоги. Якщо ми будемо стояти в 20 кілометрах, в 40 кілометрах від Харкова, то яким чином з Белгорода буде постійно тримати людей? Які інвестори підуть для того, щоб Харків... Піднімати. Якщо вони будуть далі практично керувати е, под, е, міжнародними водами в Чорному морі, то яким чином ми можемо говорити про продовольчу безпеку в світі? Якщо їм е, насправді піде з рук те, що вони захопили ядерну та санкцію, то навіщо нам таке МЕГАТЕ? І Рафаел Гросі, якщо практично було дозволено? Захоплювати станцію, і це ядерний шантаж, і, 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 і люди реально бояться вибуха і не безпідставного цього бояться. Якщо дозволено комусь шантажувати ядерну зброю, не вважати на свої умови, то повірте мені, ядерну зброю будуть невдовзі вже в тих самих подвалах Хамаса е заходити, Іран передасть це озброєння будуть туди її давати. Тоді світ запалає. Тому треба готуватися до звитяжної, довгої. Боротьби, забезпечувати її ресурсами, і тоді ми можемо перемогти швидко. Дякую, пане Валерію. Дуже дякую вам. Нехай вас Бог благословить. Ну, у мене ще одне питання таке, знаєте, завжди я його задаю всім, хто до нас приходить. Відчували ви в своєму житті Божу допомогу? Ви, мій одноліток, прожили вже таке ну, досить таке довге життя. От, Я розумію, що ми всі. З родом з Радянського Союзу, де було, був атеїзм, де була, насаджувалась така відсутність віри, от, але все-таки. Я вам скажу: я, я такий ну, один з найвеликих найвеличніших філософів ХХ століття, Мартін Хайдегер, він колись сказав так, що якщо ти. Ну, я перефразовуючи, щоб текстуальна була сказана, чим відрізняється людина від тварини? Насправді, ну, людині, людині треба сенс. Так. Людині треба те, що поєднує, і надає його існуванню сенс. Його існуванню онтологічно, битіннує таку основу. Ті, хто цього не розуміє, і пише е, е, Хайде, що е, е, тварина, людина вмирає, тварина здихає. От е, та, та людина, яка так і не, не, не зрозуміла такого родичей, вона дослівно пише, вона здихає перед ліцом відсутствуючого Бога. Тобто він все одно є, але ти про це його не побачив. Ти його не, ти, ти його не зрозумів. Ти не побачив присутності, як кажуть філософи. Присутність. Тобто, от ми ж людини, люди, які моляться, вони ж молюся не, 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 не дочці, не зображенню. Я зараз не буду говорити про значить, давні. Дагматичні і інші геноборчіські якісь там дискусії і, і, і такого роду речі, що відбувалося раніше. Я кажу про те, що там присутність має. Якщо ти не відчуваєш присутності. Ну, людина завжди собі робила умови для того, щоб якось. Відчути Бога, тому що Бог є дух, тому іноді там і ікони з'являлися, і храми там розписані з'являлися, і люди собі знаходили якісь святі місця, святі істочники. Знаєте, ми протестанти, ми від цього далекі люди. Ми е, вважаємо, що Бог він всюди, і людина може його знайти на будь-якому місці. Сам же Христос каже, що які ж ви всі ж знаки шукаєте, які вам ще знаки потрібні? Так. Якщо ви проходите повз мене, яким ще вам знаки потрібні? Тобто, той, хто не бачить, він же не побачить. Як сказано знову таки в писанні, і маючи уші де услышать. Якщо ти маєш вуха, але не чуєш, то вибачте, там вже сказано, що немає сенсу метати бісер перед свініми. І е, чому ж росіянками цих окупатів називають? Бо свині і собаки. Я думав, бо не мечіть бісер перед свініми і не давайте святині псам. Ну, як то кажуть, нічого свистем. І, і не давайте святині псам. Просто немає сенсу доводити. Немає сенсу доводити. Ви коли усвідомили, що Бог є. Ну, це, е, це складні. Мої стосунки залишаються моїми стосунками, тому що там не було отривного календаря, е, там не було е, якоїсь такої дати, в мене не було такого, знаєте, якийсь ти, знає, період, може бути. Ну, от ви ж самі сказали, ти, що ти бачиш? Бабушка, мене в Миколаєві було дві церкви е, всього лише, в одній там. Е, ну, з цих, Одна ще була, потім зробили молитвений дім дві церкви. І вона мене, пам'ятаю, в мене був такий досвід. Вона мене взяла якось дуже-дуже, я був малим, рано взяла мене святити Паски. Uh -huh. І ми так проходили. Для мене було дивно, ми йдемо ще дуже рано, значить, і йдемо повз мій дитячий садочок, нині посічений російськими кулями і снарядами. І проходимо. І в мене такий досвід: от ми кудись йдемо. Там щось буде. Оце садочі, Тобто є такі, знаєте, те, що, зрозуміло, що я говорю сьогоднішнім своїм, е сьогоднішніми словами, але намагаючись там емпатично зайти туди. Знаєте, як е тістечка Медлен писав Прус. Тобто, коли наші е спогади, наша пам'ять і, і, і те, що надає сенс, вони прив'язані до якихось там е відчуттів, почуттів, емоцій. Е і тому, насправді, я, я пам'ятаю ці речісь кудись... і вже йде такий. Така прив'язка, вже йде фокус, вже є система координації, що ми кудись йдемо рано, вранці. Щось там буде, буде відбувати. Я не, не пам'ятаю ані співів. Я не пам'ятаю, але сенс причасті я тоді зрозуміло, що я не, не, не розумів. Так? Але це приламлення Паски, е, яке відбувається вдома. Такого роду речі, що ну, ти розумієш, що є якісь на цей момент маленьким, не збагненні тобою, але дуже потужні. Сутнісні і дуже важливі речі. Тобто питання не в ритуалах, питання в тому, що за ними стоїть. Питання не в символічних речах, питання в тому, який сакральний смисл закладений в цьому. Ти таких слів не знаєш, ти таких слів не відчуваєш. Але якщо бабушка йде, якщо рана встає, якщо це, якщо це печеться, якщо перед Паскою робиться е все підводиться, значить в тому є оце свято. І якийсь, якийсь, якийсь в ньому є сенс. Про інші речі, Ну, саме слово українське свято, воно вже. Це на надихає на те, що щось таке є надприродне. І тому, і тому ну, потім зрозуміло, що, що філософська освіта, я закінчив філософський факультет ну, певною мірою, книги, ті люди, які їх писали, їх життєвий досвід, в тому числі. І це, знаєте, цю, вибачте, знову-таки за. Дуже буквальне прочитання метафори, оцю сірку в ухі, в усі, розумієте, десь воно розчиняє. Ти починаєш чути по-іншому, і твоя просто спроможність, знаєте, оця м, сухова спроможність, вона перетворюється на те, що ти чуєш не тільки слова, а те, що за ними стоїть. Ти бачиш не тільки е, образи, а те, що їх об'єднує. Образ це об'єднання различного. Образ, це те, що різниця, але вона в чомусь об'єднає. Що об'єднує? Об'єднує слова. Хто надає сенс цим словам? Звідки вони взялися? Ну, тут відповіді кожен шукає собі сам, дороги кожен шукає собі сам, але відповідь, мені здається, очевидна. Дякую вам, пане Валерію. Я хотів би ще вас попросити. Знаєте, от в кількох словах сказати якесь побажання нашим телеглядачам. Цей ну, складний для багатьох людей час, і, мабуть, і для тих, хто за кордоном, мабуть, і для тих, хто тут, особливо для тих, хто в, в тих зонах, де зараз ще вибухають снаряди, таких у нас багато зон: це і Харківщина, і Донеччина, і Луганщина, і Херсон, і Миколаїв, до речі, ваш, і Запоріжжя. От. Ну, І тут ми теж, хоч і непогане ПВО, але. Час від часу відчуваємо в Києві теж. Ну, ми єдине тіло, вся Україна. Тобто тут, знаєте, у єдиного у організму немає частин. Часть, частина тільки у трупа. Е, в єдиному організмі немає частин. Ті, що за кордоном це наше тіло, ті, що на Закарпатті і ті, що на передовій на нулі, це все Україна. Не можна розділяти. Я про це неоразове вибрав. Мені кажу. подобається. Як тільки, ти, як тільки ти розділяєш, ти стаєш. Пам'ятаєте, будинок, який побудований, який розколоти на двоє, довго не простой. Так. Ми маємо відділяти зерна від полови. Ми маємо цьому вчитися. І саме головне я не хочу. Знаєте, я дуже я за освітою, але це не читав, враховуючи низку обставин. Я завжди був таким практикуючим філософом, бо філософи це не так ті, які пояснюють світ, які, які хочуть його змінити. Довгий час, українці, довгий час українці не хотіли більшість українців не хотіли жити в тій Україні, в якій я хотів, щоб вони жили. Ми колись голосували за Чорновола, нас було меншість, але потім ті, які були проти Чорновола, ставали тими українцями, за яких ми були за яких ми голосували. Тобто Україна також розширювалася. Але зараз я не про це і не так не про себе. Лекції не люблю читати, але якщо все ж таки запитали, щоб я дав такі слова, то контекстуально це має бути таким чином. Будь-який феномен. Кажуть, філософи, потребує стільки ж енергії для відтворення, сяк і для творення. Не можна бути добрим християнином, українцем, там з восьмої до шостої з перерви на обід. Не можна, як кажуть, бере перевів бабушку через вулицю, плюс до карми. Немає, ну можна вірити, можна не вірити в карму. Я зараз не про це. І не, не на кармі акцент, на тому, що ти маєш постійно відтворювати в собі українство, маєш постійно відтворювати в себе все, що ти вважаєш, є українцем. Ти маєш. Ти маєш боротися і вірити. Для віри недостатньо повірити. Треба постійно відтворювати ці події, яка відбувалася тоді, 2500 років, 2000 років тому, яка відбувалася витворювати тут, тут, тут і зараз. Вона дійсно: ми проходимо повз, повз, повз Христа, не помічаючи щодня. Ми робимо ті речі, які там описані, від зради до. Ми, ми це робимо. Але ми постійно маємо. Бутими бути, очима, розуміти, де ми робимо, де ми помиляємо, де ми грішимо. Я вже в таких термінах скажу, так? якщо у нас так передача називається. Так? І постійно відтворювати собі е, бога людину. Відтворювати собі ту людину, яка е, має сенс існувати як людину і бореться за те, щоб бути людиною і жити як людина. Це не гра слів, це те, що. Ви мене попросили, Апостол щоб я сказав. Павло сформулював це так: Христос в нас. І це люди повинні побачити. Христа в нас, Бога в нас. І, як ви сказали, відтворювати в собі Бога людини. Тобто, побачити, люди повинні Бога в інших людях. Ну, так повинно бути, так. Да. І мабуть, відтворювати. Мабуть, це і є основний сенс Слова Божого. Щоб людини, в людині проявився Бог. І тоді і суспільство зміниться, і все зміниться. І знаєте, мабуть, під час війни ми побачили, це, що Бога в людях стало більше. В українцях Бога стало більше. Ну, жодним, ці геройські речі, ті, що ми відчуваємо, вони ж не пояснюються раціонально. Не пояснюються. Оцей герой, який. Це ж, це ж Вони самі засняли, скільки таких було не заснятих ними, який сказав слава Україні, ну, це раціонально не пояснюється. І його ніхто не бачить. Він, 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 він може цього не говорити, умовно кажучи, але він стоїть на ногах. Революція гідності називається гідності, тому що ти маєш бути пригодним, гідність російського достоинства, стояти на власних ногах, бути гідним людині. Це революція гідності не так названа, це маєш бути пригодним бути людиною. Не до людини. Я не хочу нікого бажати, а не, не те, що е, ми вже з вами, я там цитував Данте, ви говорили про Христа, про те, що десь там це мене не стосується, це якось так обійдеться, а постійно творити себе, себе людину. І насправді раціонально не пояснюється. Ці, ці геройські речі, коли ніхто не бачить, і ти робиш вчинок, який є геройським, насправді. Ну, яким чином ти це поясниш? Інстинктами? Так людина перший інстинкт це самозбереження. Перший інстинкт це самозбереження. На цьому побудована торгівля страхом Путіна. Так. Чому лідери не помічали того, що вони не хотіли відповісти? Тому що люди бояться страхів, а лідери йдуть на поводу у людей. Люди не хочуть бачити війну, тому що вони не хочуть її бачити. У них є свої проблеми. Вони перемикають на свої канали, на свої проблеми, ми вже про них говорили. Тому що їх травмує. І будується інша реальність, не та, яка справжня. А вони так закрили собі це вікна, і в них є всередині нормально, тобі тихно, затишно, і, і, і хорошо. А там ніби чого не відбувається. Це нормальна ні, це не нормальна ситуація. Ламаєш стіни, слухаєш світ. І тоді ти будеш людиною, тоді ти будеш відповідати на ці виклики і заводи. Тоді ти, як сказав Хайдер, не здохнеш перед обличчям неіснуючого Бога. Амінь. Пане Валерію, дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Нехай Бог благословить вас, вашу родину. Нехай у вас буде все добре. І рухаємось далі до перемоги. Дякую. Дякую вам за запасили. Шановні брати і сестри, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Дякую вам, що ви були цей вечір з нами. Нехай вас Бог благословить. Підписуйтесь на наш ютуб канал Новий Християнський, а також ставайте партнерами нашого телеканалу. Всього вам найкращого. Амінь.